Дачі та приватні будинки підтопило у селищі Малокатеринівка Кошгумської громади. За словами старости селища Людмили Волик, сталося це через підвищення рівня води у річці Конка. Люди відкачують на дороги, прикро, да, що дороги руйнуються, але виходу в людей немає ніякого. Або буде йти в приміщення, або вони відкачують просто на дорогу. В належному боці річки Конки знаходиться дамба, яку під тиском води її розірвало. І вода із Конки виходить на сторону села Приморського, там є канальчик і ставки, але вони вже вщент заповняються теж водою. Малокатеринівка і Балабина, там буде ситуація критична, тому що на сьогодні люди не зможуть сходити в туалет і так далі, тому що ми розуміємо, каналізація вся залита водою. От Балабина саме така критична, це вулиця Матросова, там повністю затопило всі вигрібні ями, погріби, де води, де лічильник стоїть, все затоплено повністю. І це в кожному дворі. Загалом у Кошугумській територіальній громаді затопило 180 домоволодінь, каже директор департаменту цивільного захисту населення обласної військової адміністрації Андрій Булавінов. Накопичилась у нас вода в нижньому б'єфі, і так як ми не можемо управляти Каховською ГЕС, скидувати також воду нижче, тому що вона не підконтрольна, йде накопичення води в нижньому б'єфі Дніпро Каховської водосховища. Громади, також і місто Запоріжжя, всі були повинні провести більш щільну роботу по очистці водозливних каналів, кюветів, переходів, щоб вода могла більш ретельно сходити. За інформацією Укргідрометцентру, наразі рівень води стабілізувався, на окремих територіях почав знижуватися, сказав Андрій Булавінов.